передати нагороду, подяку від президента громадської волонтерської організації Романа Солодкого зі словами, що вам подяка за високий професіоналізм, цікаві екскурсії, майстер-класи, арт-терапію та виконання функції культурного осередку для вимушених переселенців України. Ви дійсно за цей час стали таким хабом для переселенців. Тож від всіх, мабуть, переселенців дякую вам, а від президента громадянського корпусу звичайно вам таку подяку. Це організація волонтерська, тож ви виконували обов'язки навіть не своїми музейщиками. Ви робили роботу як волонтери. Тому вам ще даруємо прапор нашої волонтерської організації і бажаємо, що вам треба збирати прапори тих міст, з яких приїхали до вас люди. Обіцяю вам, що як переможемо, а перемога обов'язково буде за нами, то ми вам подаримо і прапор Луганська, і прапор міста Києва. Тож мирного вам неба, міцного здоров'я, наснаги, професійних творчих успіхів, Янгола Хоронця. Щиро дякую. І ще одне побачення. Ви для більшості переселенців стали Янголом Хоронцем. Тож від імені Кремінського музею на Києвах, музей Янголів, я хочу вам подарувати цього Янголу. Дякую. Він буде нашим партнером. Дякую. Ви дійсно стали янголом для багатьох нас. Тож дякую за свято. І також ще хочу сказати, що подарунок ми даруємо до Дня вишиванки, до Дня також лави для міста. Передаємо цю естафету також гостям міста, переселенцям. Дякую. Ще дякуємо і сподіваємося, що наша співпраця буде дуже цінною в мирний час. Обов'язково. Дякую.